Із навколосвітньої подорожі повернулася українська яхта «Купава». Екіпаж обійшов земну кулю із сходу на захід і здолав 60 тисяч кілометрів водою. У столичному яхт-клубі мореплавців зустрічала Інна Неродик. Від дніпровських круч відчайдухи стартували восени 2009-го. З навколосвітньої подорожі «Купаву» зустрічає справжній плавучий кортеж. Мандрівники на яхті завдовжки 9 метрів обігнули земну кулю за 2,5 роки. Поки мандрівники останні кілометри Дніпром долають, на землі дружинам кортить обійняти моряків. Хоча зв'язку, кажуть, не втрачали. Де скайп, де радіосвязь, де телефон. Мене навіть поздравляли з 8 марта з Африки. Я давав тобі старт, я тобі даю фініш. Кілька разів екіпаж змінювався, та двоє спортсменів пливли від самісінького старту й аж до фінішу. Пройшли навіть мис Горн. Його вважають найважчим для яхтсменів. Для парусника такого розміру 9 метрів – це не просто подвиг, це рідкість. Таких яхт взагалі в світі кілька, хто пройшов по цьому маршруту. Та найнебезпечніший шлях долали, коли пропливали біля берегів Сомалі. Українцям пощастило. У шторм пірати в море не виходять. Це єдиний випадок, коли ми радувалися штормам. Ми виходили на палубу утром, смотрели на небо и молились, чтобы шторм не кончился. Та не было страшно. Все было страшно. Хоч лячно і бувало, проте враження того варті, запевняють моряки. Пошли канали Патагонії, це найкрасивіше місце на землі. Це була от жемчужина всього нашого походу. Дуже багато всяких ми пробували екзотичних ракушок, устриць, от, крабів, морських їжей. Ні, нічого краще, ніж український борщ. Це я можу гарантовано сказати абсолютно. За подорож навіть встигли стати кінооператорами. На одному з етапів на борту мандрував і режисер картини «Той, хто пройшов крізь вогонь». У перших кадрах фільму – панорама Анд. Ми зняли це на кордоні з Чилі, і для мене це найдорожчий кадр фільму. Невдовзі стануть ще й головними героями – документального фільму «Іллєнка» про навколосвітню подорож Купави. Інна Неродик, Андрій Верстюк, 5 канал.